В небі над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони знищили 3 безпілотники «Шахід», запущені армією Російської Федерації. Понад 5000 разів в Миколаївській області залучали піротехнічний відділ ДСНС до розмінування територій. Підприємство «Миколаївелектротранс» відновило розвезення питної води. За інформацією оперативного командування «Південь», під час нічної масованої ракетно-дронової атаки військові російської армії спрямували по півдню України дрони камікадзе типу «Шахід» 131-136. 3 з них знищено в небі над Миколаївщиною. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 28 травня о 10:53 під час обстрілу з боку російської армії виник вогонь на відкритій території берегової лінії Очакова. Поранених немає. Також 28 травня об 11:07 та 12:48 армія Російської Федерації артилерію обстріляла акваторію Очаківської громади, теж без поранених. Ввечері 28 травня о 18:15 зафіксовано обстріли по відкритій території одного з населених пунктів Куцурубської громади, поранених немає. 29 травня о 5:15 російські військові обстріляли територію за межами населеного пункту Снігурівської громади, поранених та руйнувань немає. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну піротехнічні підрозділи ДСНС Миколаївської області залучалися більше 5000 разів. Про це під час брифінгу 29 травня сказав заступник начальника управління, начальник відділу гуманітарного розмінування Юрій Сплющенко. За цей період вилучено та знешкоджено близько 17 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Вже розміновано близько 4 тисяч гектарів землі, 462 об'єкта. 159 кілометрів доріг. Спільно з аварійними бригадами «Миколаївобленерго» обстежено 991 кілометр лінії електропередач. Тільки за поточний рік у нас зафіксовано 29 випадків. Це інциденти, пов'язані з вибухонебезпечними предметами за участю цивільного населення. Внаслідок цих інцидентів загинуло 5 осіб та ще 31 людина травмована, в тому числі 3 дитини. З початку повномасштабного вторгнення зафіксовано 3 випадки травмування особового складу під час розмінування територій. Пов'язано це з незнанням сучасних боєприпасів, які раніше не зустрічались в роботі піротехніків. Про це під час брифінгу розповів Микола Поліжаєв, заступник начальника частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Мені 11 квітня травмувало руку, це був касетний боєприпас кумулятивний, і він мав саме ліквідатор. І спрацював, зрозуміючи, спрацював і травмував мені кисть. На інших напрямках також, на жаль, бувають по всій, були і загибелі особового складу, були і травмування. Пов'язано це з інколи із нештатним використанням і встановленням боєприпасів. Мене врятувало заходи безпеки і те, що я був одягнутий в костюм, важкий захисний костюм ІО-9. Це врятувало мені життя. Житель Миколаєва В'ячеслав прийшов набрати води. Каже, дізнався про поновлення її розвозу електротранспортом випадково. Пішов в магазин і побачив, що стоїть трамвайчик. Неділю вже його не було, тому ждали, поки побыстрее приїде. Брав постійно тут, тільки тут і беру, тому вода дуже подобається, хороша і дуже удобна. Мені тут рядом, і робота рядом, і трамвайчик рядом. Чоловік говорить, поки розвіз води був призупинений, користувався запасами, які приготував заздалегідь. Вже на звичне місце воду працівники комунального підприємства доставили і тролейбусом. Графіки стаються таким же, як і були. 4 точки ми як і розвозили, так і розвозили. На кожну точку візьмемо 4 куба. Ольга каже, також чекала на поновлення розвозу води. Догадалася, що на сьогодні буде. Вже знала, що неділю води не буде, не говорили раніше. Я в основному тільки сюди хожу, і ще є во дворі, в саду. Пауза була пов'язана з технічним оглядом станції зворотнього осмосу, заміною фільтрів і мембран, говорить директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана.
Орієнтовно з 30 літрів на хвилину, яку очищала станція, до 15-18 літрів на хвилину зменшилась продуктивність роботи станції. Ми здали воду на аналіз в черговий раз, отримали висновок експертизи. З 16 показників 2 не відповідають нормам. Завдяки заміні обладнання та 2 додатковим вугільним фільтрам нині отримують 40 літрів очищеної води за хвилину. Період робіт з очисною станцією ми поставили на технічний огляд та на ремонти трамваї та тролейбус для того, щоб спеціалісти їх більш детально оглянули, відремонтували, замінили якісь деталі, щоб, знову ж таки, повторюся, в літню пору року, коли буде спека, ми живемо з вами на півдні, і ми не змогли безперебійно роздавати людям очищену воду. За висновком організації, що проводила ремонт свердловини, говорить Юрій Сметана, всі показники після робіт відповідають нормам. Але щоб пересвідчитися в якості води, її направили на перевірку до державної лабораторії. На даний момент її рекомендується кип'ятити. Воду надалі будуть розвозити в звичному режимі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Чоловік Ірини ніс військову службу ще до початку повномасштабної війни. Я ніколи не могла змиритися з тим, що він військовий. Це дуже важко, зрозуміють дружини військових, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це був великий стрес. Це був такий страх за нього. Але він мені завжди казав, хто як не я. І він мені казав, що я повинен захищати Україну. Я тільки в 22-му році зрозуміла, що наскільки він був прав. І що це дійсно важливо – захищати Україну. У квітні 2022 року чоловік Ірини, військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти, потрапив до полону на заводі Ілліча у Маріуполі, говорить жінка. Дізналася, що він в полоні, мені з Національно-інформативного бюро подзвонили, сказали, що російська сторона агресор його підтвердила. Координаційний штаб СБУ підтвердили, що він знаходиться в полоні. В серпні 2022 року Ірина дізналась, що має онкологічне захворювання. Як я прожила цей рік, можна сказати, що я не жила. Я просто існую, виховую дитину і чекаю чоловіка додому. Я, на превеликий жаль, захворіла на онкологію, лікуюся зараз. Я сподіваюся, що все буде добре, що я чоловіка дочекаюся. Більше року Ірина намагається пришвидшити повернення чоловіка додому, адже понад усе про це мріє. Важко в очікуванні, а робимо зі своєї сторони все можливе. Звернулися до Національного бюро, до поліції, до СБУ, ГУР, до Лубінця по правам людини, до Офісу президента. Тобто, ну, надавали відповіді мені. Всі надали мені відповіді. Так, всі роблять все можливе, щоб повернути наших захисників додому. Сили – це мій чоловік, це моя дитина. У мене найголовніша мрія – дочекатися свого чоловіка. Я хочу жити заради них. Я хочу жити в вільній Україні. Я хочу ростити дитину і бачити, як він росте. Я хочу, щоб він ходив до школи. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. В 15 років Олена Півненко почала писати свою першу книгу у стилі фентезі «Єлень, пряжа долі». Говорить, з того моменту мріяла побачити її у паперовому варіанті. За 2 роки звернулася до видавчині Ірини Гуди. У відповідь, каже, побачила скепсис, але рукопис видавчиня все ж взяла. І от 30 грудня 2018 року мені зателефонувала Ірина Гуди і сказала, в тебе є 30 хвилин на збори і ти маєш бути у видавництві. Я приходжу і мені кажуть, ми готуємо твою першу книгу до друку. Це дуже вартісне задоволення, особливо коли це саме видавництво і ти сам вкладаєш туди свої гроші. Загалом таких перепон немає, щоб твоя мрія стала реальністю. Все можливо, все в наших руках. 400 – саме скільки місцевих авторів друкували свої роботи у видавництві Ірини Гуди. Це книги у жанрі фентезі, пригоди, казки, лірика та найбільших краєзнавчої літератури. Ми закінчували в 22-му году книгу Валерія Кобы «Боль с бычками». Это огромная работа была. Сюда вошли пригороды Николаева, которые относятся к Бахаевленскому району, в том числе
Приместье, это Глицинова, Лоцкина, Лупарева. Это вот все вот эти места, которые сейчас в тяжелом таком положении, потому что они подверглись огромным разрушениям, люди пострадали. А история, она останется. У березні 2022 року через обстріли з боку військ Російської Федерації видавництво Ірини Гудим призупинило роботу. У листопаді роботу відновили. Обладнання з видавництва евакуювали, а книги залишились. Книги можна повторити. Я боялась за бумагу. Це така велика цінність. Когда я иногда шучу, что ваши деньги дешевле моей бумаги. Тепер роботу видавництва відновлено. Та за час повномасштабної війни з друку вийшло кілька книжок. В 23-м году мы закончили работу, которую начали до войны. Это вот сказки «Гадка печеня» и «Дюймовочка». Потом мы сделали очень серьезную, большую работу с Алиной Титовой. Эта книжка, она послужила, ну, таким психологическим тренингом для людей. Им нужно выговориться. Очень важно, чтобы появилось очень много литературы для детей. У нас очень мало литературы для подростков. У нас очень мало литературы, которая дает возможность развитию общества. У нас очень мало литературы, которая помогает изучать культуру України. У видавництві друкують книги російською мовою. Наприклад, видання «Силуети старого міста» про історію Миколаєва. Над ним двоє авторів працювали протягом 10 років. Один з них – історик-краєзнавець Ігор Гаврилов. Свій труд не побачив. Чоловік помер у травні 2021 року. Це дуже серйозні средства для того, щоб заплатити очень достойному переводчику, который сможет это сделать. Допустим, для того, чтобы перевести эту книгу, это должен быть не просто переводчик, он должен быть еще историком. Дешевой книги больше не будет, к сожалению. Книга становится очень дорогим элитным продуктом. Книга будет у того, кто ее ценит. Сейчас пришло время создать очень серьезную, большую работу по истории Николаева. Она будет современная, с QR-кодами. И она актуальна сейчас. Мы ее должны и обязаны сделать сейчас. Это то, что я могу оставить после себя. Вот такое серьезное. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.